Так, це Олег Жданов. Добрий день. Добрий день. По-перше, хочу запитати, як ви, чи ви у безпеці? Ну, ми вже так традиційну перекличку робимо, як зараз, власне, вся країна робить. Ну, більш-менш, як вся країна в безпеці. Рада це чути. Пане Олеже, давайте спробуємо розібратися, якою є ситуація на фронті станом на зараз, бо ну, інформації є багато, вона різна і важко фільтрувати. Там медіа малюють карти так, з оновленнями, попереджають офіційні органи про те, що під прицілом у ворога великі міста, так тривають обстріли, немає гуманітарних ось цих коридорів, в тому, що ворог не виконує своїх зобов'язань, не тримає слова. Що можна сказати станом на зараз? Ну, власне, із того, що можна публічно говорити в ефірі, зрозуміло, що ми там про якісь плани Збройних сил говорити не будемо. Дивіться, станом на зараз ми можемо констатувати, що оперативна пауза в російських військах продовжується. Вони не можуть сформувати, вони не можуть відновити або побудувати логістичні ланцюжки для забезпечення своїх військ. Вони не можуть сформувати на сьогоднішній день оперативні угруповання для того, щоб продовжити наступальні дії в тих напрямках, в яких вони рухались. Є окремі тактичні епізоди, коли вони намагаються просуватися вперед. Але ми продовжуємо вимотувати противника і наносити йому втрати в будь-яких місцях нашої країни. Тільки є можливість нанести контратакувати сили противника. Я не про контрудари, це контратаки, це тактичні бої по всій території України, на всіх напрямках. Бачили сьогодні повідомлення із Миколаєва про успішну операцію українських військових, які ворожу техніку знищили там в аеропорту. Бачили повідомлення про підбитий корабель в Одесі. Як у нас там взагалі на півдні ситуація із, ну, із того, що можна з, ну, з відкритих джерел взагалі судити? Дивіться, на півдні ситуація більш-менш стабілізується. Вони вичерпали наступальний потенціал, і ми вже зупинили ту частину військ, яка обійшла Миколаїв і намагалася йти через Вознесенськ на Тирасполь. Висадка десанта неможлива на сьогоднішній день, тому що з одного боку атакувати Одесу – це безглуздя з точки зору військової. Вони можуть почати висадку тільки тоді, коли їх сухопутне угруповання дійде до Одеси, щоб вдарити з боків. Але ми цього намагаємося не допустити. От тому в Мелітополь ми проводимо рейдові дії в тилах військ, які оточили город, і наносимо їм враження, так що оборона тримається, і більш-менш там ситуація хоч і критична, але ну не зовсім, не повністю. Стосовно Миколаєва, там теж ми проводимо рейдові дії, і ось цей тактичний успіх у Херсоні, я скажу, що це дуже, даже можна сказати, це трошки оперативний успіх, тому що знищення до 30 гелікоптерів це фактично бригада армійської авіації, яка основна задача якої працювати по передньому краю нашої оборони і знищувати наші війська. Ми її знищили раніше, тому це великий успіх. І це, що стосується півдня країни. І просування в бік Запоріжжя теж купировано, і фактично на сьогоднішній день вони стоять на місці. Не можу не запитати про оцінки американських чиновників. От CNN повідомляє з посиланням на представника Міноборони, що зараз, за їхніми даними, Росія вже випустила 600 ракет, розмістила на території України 95% своєї бойової сили. Ну, не перша така інформація з'являється. Наскільки ось ці оцінки
заслуговують на довіру, зважаючи на те, що взагалі, ну, це моє особисте враження зараз, що весь світ і якісь військові аналітики, навіть дуже поважні, вони взагалі не розраховували, що українська армія може так ефективно, довго і мужньо давати відсіч, як досі люблять казати, другій найпотужнішій армії у світі, яку розбивають так всюди, де можуть, і якої не бояться люди навіть без зброї на неї виходити. Ну, дивіться, я вже починаю сумніватися в оцінках Сполучених Штатів, тому що вони готувалися всім НАТО, а це 30 країн, на хвилиночку, ВВП яких там, ну, сягає шалених цифр, і армії яких там озброєні сучаснішим озброєнням. І вони боялися російської армії. Вони боялися. А ми просто почали робити свою роботу, захищати свою рідну землю. Скажу так, що да, дійсно, на сьогоднішній день ми не спостерігаємо входу нових колон такого масованого введення. Дійсно, все угруповання, яке було зосереджене вздовж наших кордонів, воно все знаходиться на нашій території. Воно вже несе втрати. Ну, рахуйте, якщо ми до 11 тисяч загиблими, то десь поранених повинно бути десь близько 30 тисяч. А от додайте вже 40 тисяч цієї навали ми вивели зі строю. І особливо обтяжливо для будь-якої держави це поранені. І якщо ми наших поранених евакуюємо і ми розповсюджуємо їх по стаціонарній системі медичного забезпечення, то їм треба їх транспортувати спочатку в Білорусь, а потім вже там в Російську Федерацію чи кудись. От. Тому дійсно ми не бачимо на сьогоднішній день розгортання. Путін намагається оголосити приховану мобілізацію в Південному воєнному окрузі. Як в нього це буде получатися, тому що це вже трошки запізно, як для них. Чому? Тому що а можете пояснити, що це означає? Як це прихована мобілізація? Тобто когось військово зобов'язано змушувати будуть? Так, я зрозумів. Ага. Дивіться, справа у тому, що є інформація, що він вже десь 4 дні ходить указом про оголошення воєнного стану в деяких регіонах Російської Федерації і мобілізації в цих регіонах. Але вони розуміють, що це вже сьогодні, це вже може спричинити соціальний вибух в Росії. Тому на сьогоднішній день є дані нашої розвідки, що в Південному воєнному окрузі, а особливо Краснодарський, Ставропольський край, вони проводять приховану мобілізацію. Прихована мобілізація полягає в тому, що офіційно ніяких змін немає, а військкомати починають розносити повістки по домах і викликати військовозобов'язаних і резервістів до військоматів. А потім далі по процедурі вони там опиняються на навчальних центрах, але ж їх спочатку треба зібрати, потім їх треба переодягнути, підготовити, а це мінімум 2-3 тижні, а тільки потім вони попадуть в частини. І коли вони прийдуть в частини, тоді частину можна приводити в вищий ступінь бойової готовності і грузити на ешелон або в похідний порядок і вивати її в бік України. Тобі ж це на це потрібно дуже дуже великий час, тому що ті війська, які тут воюють, вони або розгромлені, або вони ще не дійшли до їх черга, ще не дійшла до зіткнення з нашими військами. Тут сюди просто кинути резервістів на поповнення втрат. Ну це буде для них, це буде самогубство. У мене ще, знаєте, особисто в мене занепокоєння весь час викликають новини про наших, ну, таких теж недобрих сусідів, я маю на увазі про обстріли з території Білорусі. От вчора ще була інформація про Придністров'я, але зрештою спростували, сказали, що це все ж таки за акваторії Чорного моря. Так, але про Придністров'я все одно хочу запитати, є ж якісь оцінки, скільки там стоїть російського контингенту, ну, бо Придністров'я фактично ж існує тільки через те, що Росії колись захотілося його створити. За того, що Росія. На жаль, Придністров'я існує, тому що ми весь час надавали транзит по нашій території стосовно поставок в Придністров'я, в тому числі і вантажів подвійного призначення. По Придністров'ю скажу так, там порядка 3 тисяч військовослужбовців, один артилерійський дивізіон,
152-мм гармат з дальністю стрільби там 27 кілометрів. І решта там спеціальні підрозділи інженерні і забезпечення, і по два, по-моєму, батальйони мотострілецької і танкової. Тобі ж там не повна бригада. Єдине, що і вона ну не такої загрози не становить, тим більше, що у нас все укріплено з боку нашого кордону, і ми можемо в будь-який момент блокувати це все Придністров'я. Тим більше, що наша артилерія може доставати по дальності аж до кордону Молдови. Тобто вся територія Придністров'я може прострілюватися нашою артилерією. Єдине, що викликає занепокоєння, це те, що ще на початку війни ми мали інформацію, от таку ж, як вчора, що обстрілювали Одесу і деякі центральні райони України ракетами з Придністров'я. Справа в тому, що там ніколи не було ракетних військ, ніколи не було пускових установок, ні точка, ні тим більше не Іскандер. Тому, якщо це підтвердиться, то нам ще прийдеться розбиратися, як вони туди потрапили, тільки могли через нашу територію. Якщо це не підтвердиться, то ситуація залишається отакою, як я обрисував. Пане Олеже, дуже дякую вам за включення, що знаходите час з нами поспілкуватися. Будьте в безпеці, бережіть себе. Олег Жданов, військовий експерт, був на зв'язку зі студією. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.